Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Донька, племінник слуги з оборонного комітету ради Касая, під час повномасштабної війни придбала елітну нерухомість в Дубаї на 37 мільйонів гривень. Схема нерухомість Касая прибирали в 22-23 роках, в той період, коли родина нардепа потрапила в скандал із поставками з Туреччини курток для Міноборони Резнікова невідповідної якості та за завищеними цінами. Пам'ятаю, як багато людей тоді парило над Ткачем і Ніколовим, а також нардеп Радійній і Желізняку, що з тими куртками від Касая все прекрасно. Поліна Касай, на той момент 22-річна донька нардепа «Слуги народу», купила двокімнатну квартиру в елітному житловому комплексі «Дубай Гейт 2» за 310 тисяч доларів. Тож місце 25-річний племінник депутата Олександр Касай придбав апартаменти в іншому елітному житловому комплексі «Студіо One» за 202 тисячі доларів. 32-поверховий хмарочос, розташований в престижному районі Дубай-Маріна. Його мешканці мають доступ до басейну, фітнес-центру з тренажерами, паровою лазною сауною, наступну квартиру в елітному комплексі Palm V West. Вартістю майже 330 тисяч доларів Олександр Касай придбав в серпні 22-го. В лютому 23-го племінник нардепа придбав ще один об'єкт нерухомості в Дубаї за майже 240 тисяч доларів. Уся ця нерухомість вартувала Олександру Касаю 770 тисяч доларів, а його двоюрідній сестрі Поліні 310. Зараз донці нардепа від «Слуг народу» 25. Працює копірайтеркою. У 2019-му вона заробляла від 150 до 900 гривень за проєкт. Племінник нардепа Касая до 23-го року – гандболіст. Геннадій Касай і далі є нардепом від «Слуг» та діючим членом оборонного комітету ради. В тому числі від Касая залежить наша обороноздатність та виживання у війні. Зважаючи, що нерухомість ці тварини скуповують в Дубаї, а в перемогу вони вірять не дуже. До речі, саме по уроцьких куртках від Касая Резніков пропонував Михайло Ткач, Анастасія Радіна парі, мовляв, якщо куртки нормальні, то Ткач має піти з УП, а Радіна з ВРУ. В підсумку, ми всі разом змусили Резнікова піти нах. Так буде з усіма, хто крастиме в армії. Сподіваюсь, що Резніков ще й сяде. Принагідно нагадую, що фракція «Слуг», стоючи бурними і неутіхаючими оваціями, провожала відставку Резнікова. Пропускаю, що найгучніше аплодував слуга Геннадій Касай. Той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний прийняв другу пропозицію США, тепер є головним куратором, ревізором по нещодавно прийнятій військовій та фінансовій допомозі України. А також одним із оперативних генералів східного флангу НАТО. Першим наказом після призначення Трампа буде арешт крутів зрадників в Україні. Принаймні, США будуть бачити кожного, хто викриє Залужний. Ну що, а де Резніков? Запитують військові. А в коментарях зазначають, як де на яхті відпочиває Чилич. Байдуже на все. Як то називається? Пише Ольга Караванська-Гудзій. Чому його не посадять, не візьмуть під арешт, поки розслідуватимуть його злодіяння? Злодій, якого світ не бачив, тепер побачить, і нам від того не буде добре. Точно, самого Резнікова, втім, можуть арештувати, але не в Україні. За нього взялись британці. Більше пише Ольга з посиланням на волонтерку Любов Чарівну. Далі в оригіналі. Думаєте, злодіяння Резнікова на посаді міністра МО хтось буде розслідувати? Та ну, йому вже почесно ссылку знайшли. А шукати оті мільярди доларів, які він гепнув, проплативши 100% переплату за військову техніку і зброю, яка як в воду канула, і ні грошей, ні військової зброї немає, ніхто не буде. У них стандартна відговорка. Ну, приїбалі. Всі розуміють, що ці мільярди виведені по схемах на свої фірми однодневки і чао. Ніхто самих себе шукати не буде. Пам'ятаєте, вишки регіонала Бойка, це те саме. Про яйця неякісно формує і іншу мототінь вони навіть не згадують. Це ж не серйозно, пора всім забути. Звичайно, Резніков після відставки не йде на передову поїздити з хлопцями на тих машинах, які він закупив, поїсти неякісні пайки, що хлопці їдять, поносити бронежилети, закуплені при ньому, поносити зимову форму, яку за його варто було повісити за причандали. Не царське це діло. Фінансово состоятельний Резніков готовий перевернути нову сторінку свого життя, їхати в Лондон, насолоджуватись прелістями сучасного світу. На вилохи були і далі ними лишайтесь. Збирайте з волонтерами на мавіки дрони. На заміну Резнікову йде Умеров. Службу здав, службу прийняв, ось він новий міністр МО. Зрозуміло, що пройшов через сито Єрмака. Без нього не проходить ні одне призначення. Погодьтесь, ну вмієш Єрмак кадри підбирати. Талант. Рукописи не горять, нагадаю, як міністр оборони Резніков до повномасштабного вторгнення заперечував можливість нанесення ворогом ракетних ударів по Україні. Як наслідок, нічого не робив для підготовки до такого сценарію. Тепер маємо розбалансовану енергетику руйнації жертви серед населення. Будь-якій цивілізованій країні наслідком була б як мінімум відставка, посадка опісля, але у нас, на жаль, такої політичної культури немає. Всім тим чинушам лише краще стало, без покараність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.